То есть в прошлом году у нас было достижение, что у нас начали проводиться турниры. Це відкриття жіночого турніру в Академії снукеру Кропивницького. Це вперше в Україні відбувається рейтинговий турнір зі снукеру серед жінок. І мені дуже приємно, що саме в Кропивницькому наша академія приймає. Це серія рейтингових турнірів для визначення найсильнішої снукеристки за регіонами. Протягом року буде 3-4 етапи. Зараз використовуємо 4 столи. Вік учасниць необмежений. Я думаю, десь з 12 років можна приїздити на такі турніри. Також є дівчата, які вперше приймають участь в подібних змаганнях. Я вперше приїхала з Києва на змагання, і мені дуже цікаво було познайомитись з кимось. У мене ще низький рівень. Я люблю змагатися, але трішки я завжди проігрую. Це вирішальний поєдинок двох чемпіонок України серед дівчат. Ось так Маргарита Лісовенко з Кропивницького перемагає тернопільчанку Юлію Малахову і стає першою переможницею турніру. В нашій академії мені грати зручніше та легше, ніж на виїзді, тому що тут знайомі столи, атмосфера. Мені допомагає перемагати змагальний досвід і концентрація на кожному ударі. На снукерських змаганнях я не вперше, але в Кропивницькому. Я раніше їздила на російський вельбільярд. Тут досить непоганий рівень, рівень турніру. Мені подобається. Наступні всеукраїнські змагання серед жінок відбудуться 8 березня. Місце проведення федерація визначає. Це буде Київ або Кропивницький. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.